початку року в місті Хмельницькому зареєстровано 54 випадки крадіжок з автомобілів. Якщо ж брати в порівнянні з минулим роком, ми спостерігаємо зниження, тому що на цей час в тому році було 66. На крадіжки більш впливає соціально-економічне становище. Багато людей, які вийшли з зон відбування покарання, взялись за старе, розбивають скло і потрапляють в автомобіль. Зазвичай беруть все, що попало під руку, тобто від особистих речей до акумуляторів, автомагнітол, відеореєстраторів. Велике прохання до мешканців міста зберігати свої автомобілі в гаражах, на стоянках. Якщо ж немає своїх гаражів, то в основному там в тих місцях, де вони постійно цілодобово знаходяться під охороною.